Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 9 серпня орієнтовно склали. Особового складу 42 640 осіб ліквідовано, танків 1817 одиниць, бойових броньованих машин 4076. Артилерійських систем 964, РСЗВ 261, засоби ППО 133, літаків 223, гелікоптерів 193, автомобільної техніки та автоцистерн 2998, кораблі катери 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня 757, крилаті ракети 185, спеціальна техніка 87. Найбільших втрат противник зазнав на Бахмутському та Донецькому напрямках. Разом переможемо.